Україні. Як послати українців до біса? Проголосувати у вівторок на проголосуванні проти за відставку Яценюка і його уряду. Проти. Правда, народні депутати? Шкода, не всі тут сьогодні прийшли. Часто приходять уже останні два роки, приходять сюди з виразом обличчя скорботи. А давайте практику, давайте практичні результати. Що ми маємо на сьогодні? Як робити імітацію того, що Небесна Сотня, розслідування по розстрілах Небесної Сотні йдуть? Та призначити Пшонку, Шокіна на посаду Генерального прокурора, а потім довго робити імітацію розслідувань. Ось так сьогодні відбувається в країні. Я вважаю, що, на щастя, в українців сьогодні у нас є ті люди, які впевнено хочуть жити абсолютно в іншій країні. І вони створять ту альтернативу сьогодні, для того, щоб змінити політичну еліту, яка сьогодні є в країні, повністю. І я сподіваюся, що восени ця ситуація дуже сильно буде змінена. Слава Україні! Героям слава!